Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу, як я зберігаю базилік на зиму, щоб взимку насолоджуватись його ароматом. Для цього я роблю смачну сушену приправу, а також базилікову пасту, яку можна використовувати як самостійний соус або навіть основу для песто. Тому, якщо ви любите базилік так само, як я, то це відео точно для вас. Отже, починаю я з того, що беру велику кількість базиліку. Далі мені необхідно відокремити листя від гілочок. Для приготування пасти я використаю лише ніжні листочки, а гілочки підуть на приготування ароматної приправи. Якщо ваш базилік вже зацвів, не поспішайте викидати суцвіття. Саме вони нададуть приправі максимум аромату. З усієї купи базиліку в мене вийшло всього 130 грамів листя. Ще мені знадобиться один зубчик часнику та сік лимона. Слідкуйте, щоб не потрапили кісточки з лимона, тому що далі ми це все будемо ще подрібнювати. Все, що ми підготували, складаю до чаші блендеру. Не забуваємо також про часничок та сік лимону. А ще додаю 100 мл олії. В мене оливкова, але підійде і соняшникова. Перемелюю все до стану пасти і викладаю підготовану масу в мисочки. Далі я роблю двома способами. Або ж додаю просто сіль, або італійські трави. Це не реклама, але я дуже люблю ось цю приправу. Вона має ідеальне для мене поєднання італійських трав та аромат пармезану, а також вже містить сіль. Готову пасту можна зберігати просто у стерильних баночках, але я обираю заморожувати. Це зручно і дозволяє зберігати смак на довгий час. Розкладати пасту можна у формочки для льоду або для випічки кексів, але мені зручніше у харчові контейнери. Для мене також важливо підписати ці коробочки, тому що я роблю багато заготовок з зелені. Пасти, заморожені у різних формах, я потім також складаю у загальний контейнер. Для приготування приправи м'які гілочки, квіточки та залишки листя я сушу на дерев'яній дошці просто на підвіконні чи на столі. Після того, як вони повністю висохнуть, я їх подрібнюю у блендері. Восени базилік може мати вже досить цупкі гілочки, тому дивіться обережно, не сушіть їх та не використовуйте, щоб не пошкодити ваш блендер. Обирайте лише ті, які добре гнуться. Зовсім дрібно я не перемелюю, усього декілька обертів, щоб залишались ось такі часточки. Потім пересипаю в чисту суху баночку і зберігаю для використання в різних стравах. А взимку, маючи таку пасту, легко зробити італійський салат капрезе, для якого знадобляться лише помідори, моцарелла та наша з вами базилікова паста. Ось і все. Тепер ви зможете насолоджуватися ароматом літа навіть у холодні місяці. Бажаю вам смачних заготовок і чудових зимових страв. Смачного, друзі!